Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії. Термінових. Час ночі. Где там час ночі, наверное, не начало, не знаю. Я вот тут спала, тут у меня диван, кровать. Оно все, я не помню, оно все вот так. Функції морської охорони входять інші завдання, а саме виявлення та збиття безпілотних літальних апаратів, також ракет, що в свою чергу підтверджено вже збиттями. Не будемо зараз говорити про ці цифри, стільки збито, але можу запевнити, що це не один десяток. Intensiv vor allem sprechen mit dem amerikanischen Präsidenten. Das geschieht zu einem ganz besonderen Moment. Es geht jetzt darum, wie Europa, aber auch die Vereinigten Staaten die Unterstützung für die Ukraine verstetigen können. Wir wissen, dass die Ukraine sich wirklich mit allem, was sie hat, verteidigt. Aber sie braucht dafür, dass sie das auch weiter tun kann, die Unterstützung. Und da ist das, was bisher zugesagt ist in Europa, was zugesagt ist, auch durch die Beschlüsse des amerikanischen Kongresses noch nicht genug. Wir müssen also einen Weg erreichen, wie wir alle zusammen mehr tun.